акцію вдячності медикам, які на передовій боротьби з коронавірусом влаштували водії таксі у 24 містах України. У Луцьку майже три десятки таксистів зібралися біля обласної інфекційної лікарні, вишукували автомобілі в колону та всі разом декілька хвилин безперервно сигналили. Таким чином, дякували всім медикам, які борються з COVID-19. Саме ці водії з перших днів карантину, відколи в місті зупинили громадський транспорт, щодня і підвозили лікарів на роботу. Роблять так і досі. Подібні акції підтримки медикам давно вже популярні по всьому світу. Це ж медики, ми повинні їм допомагати. Вони рятують наші життя, не тільки наші, всі громадяни.